Всім привіт. Всім привіт. Трохи почекаємо, поки всі зберуться. Моя тема полягає в тому, а, які відмінності між IT-менеджментом та фізичним управлінням в сфері послуг. Я почну з того, що розкажу трохи про себе. Я буду розповідати про досвід свій в управлінні ресторанами, так як його в мене багато, і я точно можу сказати, що це фізичний бізнес, і його аспекти дуже подібні з будь-яким іншим фізичним бізнесом, в особливості, якщо брати до уваги сферу послуг. Я маю 4 роки досвіду управління концептуальними ресторанами в компанії, яка називається War Family, в місті, в якому я живу, в Дніпрі. Насправді досвіду в мене трошки більше в цій компанії. Я починав працювати тут, там офіціантом, змінив декілька ресторанів, був старшим офіціантом, потім мені вдалося попрацювати в ресторані «Ринкові відносини». Там я став керуючим, у проєкту були проблеми, тоді це такий трошки внутрічок, але були думки про те, щоб навіть закривати ресторан, але тоді я був дуже мотивований, до нашої компанії прийшов працювати новий шеф-кухар, і ми разом провели дуже крутий рік, зробили крутий результат фінансовий, повернули ресторан в плюс. Зараз він успішно працює, і там все чудово. Також враховуючи те, що досвід був такий кризовий, моя компанія запропонувала мені попрацювати в ще одному ресторані, де були проблеми з персоналом. Там я був більш кризовим менеджером, де ми налаштовували процесу, працювали з командою і так далі. І після цього всього паралельно в мене ще був досвід роботи з доставкою під час того, як був ковід. Я створював доставку разом з усіма, хто тоді сидів вдома і не міг виходити на вулицю. Агрегаторів доставки, які там були в нашому місті, було недостатньо. І потім це все переросло в те, що ми створювали сайт і застосунок, який досі є, працює і так далі. Також в кінці цього шляху моя компанія запропонувала мені працювати в найбільшому ресторані, який в них є. І команда складала більше 100 людей. Процесів було дуже багато, відповідальних було також дуже багато. І також хочу виділити, що працюючи в цьому ресторані, мій найцікавіший досвід був це відкрити ресторан на руфтопі бізнес-центру. Він знаходиться в стилі Балі, точніше, він виконаний в стилі Балі. Я думаю, що дизайнери, які проектували ресторан, зі мною не погодяться, але я далі трохи покажу. Він дійсно такий дуже затишний і там дуже кльово відпочивати. Влітку особливо, коли дуже спекотно і тобі хочеться пити якийсь холодний коктейль. Ну, не буду багато на цьому, просто покажу трошки слайд-шоу скріншотів з інстаграму в ресторанах, яких я працював, щоб так трошки вам розказати про те, що дійсно у мене був такий досвід. І на базі цього досвіду я хочу далі порівнювати той досвід, який я зараз маю. Я працюю в Halo вже більше, ніж половину року. І я думаю, що я також вже маю уявлення про IT-менеджмент. І тому я хочу далі порівняти головні аспекти, плюси та мінуси обох професій, обох напрямків. І, можливо, вам буде легше в майбутньому, не знаю, вирішувати, куди рухатися, тому що, можливо, хтось з вас хоче свій ресторан мати в майбутньому. Або ви хочете працювати в сфері послуг, мати свій бізнес в сфері послуг, і вам буде зрозуміло, яка роль менеджера там. Також з точки зору IT-менеджменту я розкажу, чому саме я вирішив змінити напрямок розвитку і які плюси у цій професії. Тому можна починати. Я хочу почати, в принципі, з головних аспектів в IT-менеджменті. Хочу почати з цього. Тут є сухе визначення, що менеджмент в галузі IT – це процес планування, організації та контролю за роботою технічних команд, що забезпечують розробку, впровадження та підтримку інформаційних технологій організації. Звісно, цей термін він може бути набагато ширший, і я не хочу бути однією, тобто дисклеймер, я
не є там основна істина, що таке IT-менеджмент, і ці аспекти можуть відрізнятися від компанії, але знову ж таки я базуюсь на своєму досвіді, і я думаю, що моя думка буде вам цікава, сподіваюся. Так, вимога до швидкого перемикання між проектами це перше, з чим я зіштовхнувся. Це те, що у IT-менеджера ніколи не буває одного або там двох проєктів, над якими він працює. Це дуже рідка ситуація, і в основному це 3, 4, 5, а іноді і більше, тому що вони мають свій різний розмір, різне навантаження, різні задачі, різну кількість команди всередині. І першочергово дуже складно навчитися перемикатися між кожним проектом, тому що це абсолютно там 3, 4, 5 різних можливо напрямків, десь healthcare, десь NFT, десь спорт, десь якийсь нумерологічний калькулятор. І тобі треба постійно тримати в голові купу задач, вести окремі таск-трекери, менеджувати свій час, що на початку може взривати трошки мозок, і вміння до швидкого перемикання – це дуже важлива вимога до кожного менеджера. Я вірю в те, що в принципі не буває Юліїв Цезарів, які можуть робити декілька речей одночасно. Є людина, яка вміє швидко перемикатися, або ж ні. Тому людина, яка має концентруватися на чомусь одному, навряд зможе бути менеджером в IT. Також те, що я вважаю одним з найбільших плюсів, в принципі, це можливість працювати з будь-якого місця. Це стосується не тільки менеджменту, а й, в принципі, IT в цілому. Думаю, кожен з вас, хто працює в Halo і, в принципі, в IT працював, мав досвід, ви розумієте, що це супер кайф, коли ти можеш взяти ноутбук, поїхати куди завгодно, аби був інтернет, ти можеш якісно робити свою роботу, незалежно від того, в якому місці ти знаходишся. І єдине, що якщо таймзона тобі дозволяє, ти можеш це робити. Звичайно, велика кількість членів команди, тобто, якщо порівнювати з ресторанами, там далі буде цей аспект, що в IT-командах завжди не дуже багато людей, і звісно, що буває різне, але з того досвіду, який я маю, з досвіду моїх друзів, які працюють проектними менеджерами, дійсно, що команди не дуже великі, але ці невеличкі команди, які є у менеджерів, складаються в одну велику, якщо брати, в принципі, весь об'єм роботи і обсяг роботи, який є у менеджера кожного дня. Фінансова відповідальність може бути різного рівня. Тут я хочу сказати про те, що у IT-менеджера дуже складно визначити саме цей рівень відповідальності, тому що десь менеджери відповідають тільки за результат роботи, що і є напряму залежить від фінансового результату компанії. Тобто, якщо компанія отримала гроші за якийсь проект, і він має бути виконаний відповідно до контракту, має бути виконаний вчасно, що говорить про те, що менеджер несе відповідальність все ж таки за фінанси, тому що якщо буде щось не так, і команда буде вимушена продовжувати роботу, залежно від рівня контракту, може бути таке, що компанія буде це робити собі в збиток. І якщо у менеджера буде багато таких помилок, безпосередньо він несе фінансову відповідальність, але знову ж таки, скоріш за все, він не буде платити це зі свого кармана. В будь-якому разі, я впевнений, що також є компанії, де IT-менеджер відповідає за апсейл, тобто він може подавати додаткові послуги, може бути відповідальний за бюджет, який є у нього на команду, на рік, на той період, на який є контракт у компанії з клієнтом. Тому він може бути різним. Але в будь-якому разі, напевно, все ж таки компанія захищає менеджера тим, що має бухгалтерів, має сейлз-менеджерів, має аккаунт-менеджерів, які всі ці аспекти беруть на себе. Далі. Управління та розвиток команди на всіх рівнях. Тут все ж таки менеджер, по-перше, відповідає за проект, за його результат, за його розвиток. Але ж в будь-якому разі, якщо проектний менеджер має класні софт-скіли, то він буде слідкувати за тим, як себе відчуває його команда, дизайнер, розробник, чи він хоче розвитку, чи йому не подобається той домен, в якому він знаходиться, чи він, в принципі, хоче перекваліфікуватися. І це також обов'язок проєктного менеджера
це, напевно, не прописано в джоб-офері жодного проєктного менеджера, але це дуже класно, коли кожен менеджер робить one-to-one зі своїми членами команди, щоб зрозуміти їх настрій, та також обов'язком є те, що ти можеш вчасно дати класну пораду або звернутися до HR-менеджера, який допоможе людині в тому, щоб їй було більш комфортно на тому місці, де вона знаходиться. Далі. Неможливість делегування обов'язків. Тут також це поки що мій досвід. Дуже складно делегувати обов'язки саме проєктного менеджера, тому що вони пов'язані в основному з контролем завдань, і треба бути в курсі всього, що знаходиться на проєкті. Скоріше за все, якщо менеджер досвідчений, він не матиме ментора, він матиме лід-менеджера, як це влаштовано в нас, і раз на якийсь період він буде звітувати про те, який статус завдань, але в будь-якому разі, щоб делегувати якесь завдання комусь, це майже неможливо. Плюс у проєктного менеджера, по суті, немає якихось помічників. Іноді в деяких компаніях я впевнений, що може бути якийсь junior project manager або людина, яка є скрам-мастером, яка може відповідати тільки за якісь окремі процеси, туди можна делегувати відповідальність. Але в основному всі обов'язки, які є у проєктного менеджера, вони визначені, і він має робити їх самостійно. Так, управління своєчасною доставкою клієнтам конкретних результатів роботи. Тут говориться про те, що менеджер присутній на кожному етапі розробки, від його зародження, від ідеї, коли клієнт прийшов до компанії, менеджер отримує бриф, і далі він на кожному процесі планування, розробки і тестування передачі клієнту готового результату, він приймає участь, він контролює, і це, напевно, найважливіша штука, яку робить менеджер. Часто, я думаю, що ви чули жарт про те, що не проєктний менеджер, а строковижималка, да? Що ми постійно пишемо коли, побачимо коли, але сам факт, що це дійсно дуже важливо. Без цього менеджменту проєктний результат, він, скоріше за все, буде дуже розмитий, дуже не визначений в часі, і дуже складно буде менеджити процеси, обрамлювати якийсь таймлайн і, в принципі, бути успішним компанії перед клієнтами та бути здатними конкурувати зі своїми конкурентами на ринку. І відповідальність перед керівництвом та клієнтами компанії. Тут я хотів виділити те, що саме відповідальність менеджера в IT, вона є перед нашим керівництвом, перед нашим менеджментом, який дає нам можливість працювати на якихось проєктах, та клієнтами компанії, тобто виконання робіт, які ми обговорили, які є в контракті, які є в наших agreed deliverables відносно кожного проєкту. І, в принципі, напевно, це все. Тобто відповідальність лежить тільки на цьому. Далі я намалював в міру невеличку схему. Як я бачу там зараз структуру IT-компанії, вона складається з дуже великої кількості людей, насправді, і тут може бути дуже багато різних ще напрямків, тому що кожна компанія, вона різна. І я не хочу, щоб ця схема була там, я не можу сказати, що ця схема є якоюсь основною, але все ж таки ви можете розуміти, що є SEO, головна людина на проєкті, їх може бути декілька. Також ми маємо фінансового директора, ми маємо людину, яка відповідає за sales відділ, маркетинг-директор, HR-директор, CTO, який відповідає за весь технічний відділ, є там голова дизайну. Я думаю, що це також важлива позиція. І там delivery менеджер або head of management – це людина, яка відповідає за, в принципі, за весь менеджмент. Я думаю, що там є дуже багато напрямків, і все може бути, знову ж таки, набагато більшим, але я бачу це так зараз, враховуючи свій досвід, і це допомагає мені, в принципі, бачити структуру компанії, можливості людей рухатися по цим крокам, ланкам, куди ми можемо дійти. Плюс в будь-якому разі приємно знати, що проєктний менеджер може стати там далі процесний менеджером, який контролює декілька команд, може бути ментором, людина, яка може стати головою менеджмент відділу, може бути delivery менеджером і якийсь там через якийсь час стати SEO. Тобто це прикольний шлях, як на мене, дуже крутий і так далі. Але знову ж таки ніхто не говорить про те, що, наприклад, той самий QA або девелопер, який має дуже круті менеджмент скіли, також може спокійно вирости в CTO і в SEO, і це дуже реально.
Далі я хочу поговорити про основні аспекти менеджменту в офлайн бізнесі, і я буду говорити про них на фоні знову ж таки ресторанного бізнесу. Тут я розписав це таким чином, що процес керування всіма аспектами діяльності відповідно до його концепції та цілей. Це постійна робота над підтриманням та поліпшенням продукту та його якості. Офлайн менеджмент можна порівняти в принципі з відповідальністю продуктового менеджера, який займається розвитком якогось конкретного продукту, який менеджить процеси поліпшення та покращення конкретної команди, конкретного продукту і результату. Це так само, але є свій нюанс. Постійна залученість та багатозадачність. Тут не вийде розділяти, це дуже складно. В мене був досвід працювати на декількох ресторанах одночасно, і, чесно кажучи, якісь аспекти починають просідати, тому що твій фокус, він залучений на якісь проблемні зони, іноді проблемних зон в іншому ресторані дуже багато, і потрібно, щоб якийсь ресторан був дуже круто працював без тебе, щоб ти міг там не бути присутнім. Але в будь-якому разі, якщо брати стандартний підхід до роботи, то менеджер, керуючий, голова ресторану, він працює тільки на одному проєкті і займається його розвитком постійно самостійно. Не постійно і одночасно. Плюс я написав про багатозадачність. Ми говорили, що проєктний менеджер має вміти перемикатися між проєктами, керуючий рестораном має вміти перемикатися між задачами. Тому що коли в тебе розвиток одного продукту, дуже багато процесів зав'язані на тому, щоб цей продукт був якісний і він мав постійний сталий розвиток. І тут також іноді буває, що доводиться швидко перемикатися між різними процесами, впливати на різні процеси. Але з мого досвіду ця багатозадачність набагато легша, ніж в IT, якщо ти маєш купу проєктів. Необмежена кількість працівників у команді. Тут про те, що ти можеш відкрити кав'ярню, в якій буде працювати 2 баріста через день з однією прибиральницею, і ти будеш власником, і до масштабів різних, які собі ти можеш уявити. Тут, скоріш за все, там, з мого досвіду може бути більше 100 людей. І ти, як керуючий, ти менеджер всіх цих 100 людей. Ти відповідаєш за кожного з них. І це набагато складніше, ніж в IT, тому що іноді людей настільки багато, що ти можеш не знати імена деяких прибиральниць, деяких кухарів. І це трошки неприкольно, тому що для того, щоб менеджити саме все в твоєму там проєкті, офлайн проєкті, тобі треба знати кожну людину, знати, як вона впливає на процеси, які в неї сильні сторони, які в неї слабкі сторони. І тому вміння об'єднати це все, вміння знайти правильних людей, які будуть відповідати за конкретні підрозділи, щоб ти міг їм довіряти, делегувати якісь завдання. Це також задача керуючого. І, в принципі, тут його прямий вплив на те, щоб команда була зібрана так, як вона має бути зібрана відповідно до концепції. Важлива фізична присутність. Тут не вийде бути з ноутбуком, десь на балі, лежати з коктейлем. На жаль, ні. Керуючий офлайн бізнесу відповідає за нього кожного дня. І немає можливості бути вихідним. Насправді, в твоєму джофері ніколи не буде, що ти маєш вихідні, і якщо щось сталося, то ти не маєш відповідати на питання. Так, звісно, будувати нормальний графік важливо, але іноді дійсно бувають такі речі, коли тобі треба приїхати в ресторан вночі, тому що спрацювала сигналізація, і ти бачиш по камерам, що хтось не вимкнув якийсь прилад, і він горить. І тут, якщо ніхто з твоїх відповідальних кухарів не бере слухавку, а це нормально вночі, ти береш і їдеш. І тут я вважаю, що це одна із мінусів професії, тому що дуже складно думати про якийсь свій внутрішній розвиток і думати про не обмежувати себе в розвитку, тому що ресторан все ж таки він знаходиться на конкретній території, і вийти за його рамки дуже складно. Плюс важливо бути присутнім. Так, зараз я зупинюсь потім на питаннях, я бачу, що там вже є питання. Я закінчую цей блок і перейдемо до питань. Так, важлива присутність, і тут не вийде
не бути з командою, треба, щоб вони тебе бачили, треба приймати рішення, треба проводити збори, треба впливати безпосередньо на кожний аспект роботи, бачити, як продукт виконаний, мати можливість з'їсти його, мати можливість дивитися на те, як працює твоя команда. І тут є різниця між IT. Так, в IT також дуже велика присутність менеджера на зустрічах, дейліки, постійний контроль, питання, дзвони, але це не фізичний якийсь стан, який тобі потрібно постійно підтримувати. Висока фінансова відповідальність. Так, тут, по-перше, завжди керівник ресторану, керівник офлайн-бізнесу, він, скоріш за все, зав'язаний на мотивації, яка пов'язана з відсотком з прибутку ресторану. І безпосередньо, якщо цей керівник не буде впливати позитивно на розвиток кожного аспекту цього продукту, і він не буде мати кращі продажі, то він, по-перше, самостійно буде менше заробляти, по-друге, менше зароблятиме власник бізнесу. І по-друге, так, це те, що висока відповідальність через те, що кожного дня приходять гроші в ресторан і, в принципі, будь-який офлайн-бізнес, і тобі треба розуміти, як працює цей менеджмент. По-третє, скоріш за все, ви будете відповідальними за зарплати своїх людей, які працюють у вас, будете відповідальними за їх мотивацію, за їх ставку, за їх окремий джоб-офер, як це працює. Тобто, да, часто буває, де є просто професія для кухаря, який заробляє конкретну суму за конкретний день, але є професії в ресторанному бізнесі, наприклад, де людина отримує відсоток від продажу, відсоток від якогось фінансового показника всередині ресторану, що також говорить про те, що керуючий має розуміти фінансову звітність кожного ресторану. Плюс він веде фінансовий звіт кожного місяця, також та щорічний звіт, де він бачить результати своєї роботи і може на це впливати, а може отримувати за це наганяй, тому що нічого не робив. Звісно, що тут також буде присутній фінансовий сектор, але безпосередньо він не впливає ніяк на те, що проходить в ресторані. Далі, безпосередньо вплив на всі показники бізнесу, це я тільки що проговорив. Управління та розвиток усіх видів бізнесу. Так, тут говорить про те, що якщо на прикладі ресторану, ви також відповідальні за розвиток своєї команди. Якщо говорити на прикладі мого досвіду, у нас у компанії було 6, є зараз 6 ресторанів, і вони, звісно, продовжують масштабуватися. І керуючи відповідальні за те, щоб завжди були люди, які здатні бути менеджерами, які здатні потім стати керуючими і безпосередньо мають бути прикладом та мають вміти ділитися інформацією зі своїми офіціантами або людьми, які потенційно можуть бути менеджерами. Так? І також ми маємо розвивати всі напрямки, тобто все має бути конкурентно спроможним. Тому що в місті дуже часто, не тільки в місті, а в принципі в сфері, в якій про цей офлайн-бізнес виконує продажі, заробляє гроші, скоріше все будуть конкуренти, і треба робити це краще за всіх, щоб у вас був найбільший фінансовий позитивний показник. І тому безпосередньо вплив та розвиток – це 100% відповідальність людини, яка є головою цього ресторану і задає напрямок розвитку. Можливість тут делегувати обов'язки можна, тому що ви будете мати шеф-кухара, шеф-бармена, ви будете мати якісь адміністраторів або менеджерів ресторану. Так, менеджер ресторану, він не завжди є те, що ми звикли сприймати менеджерами в інших сферах. І там ви можете делегувати свої обов'язки, які дозволять, в принципі, звільнити свій час на більш важливі речі, на розвиток проєкту, на творчість, на те, щоб дивитися на те, як можуть робити ваші конкуренти. І незалежно, насправді, від сфери, менеджер завжди має залишати якийсь час для того, щоб в нього була можливість відвідувати курси, ставати кращим менеджером, генерувати нові ідеї для розвитку свого продукту і так далі. Тому тут оця опція делегування, вона дуже позитивна, і вона дійсно може допомогти в якийсь час менеджити багато процесів одночасно. І тут у нас відповідальність йде перед власником
бізнесу та їх партнерами. Тут у нас також можна сказати, що є відповідальність перед клієнтами, гостями, які приходять в наш ресторан і їдять нашу їжу, але це більш відповідальність виконавців. Це люди, які готують їжу та віддають її. А відповідальність керуючого – це саме фінансові показники перед власниками бізнесу, і це партнери. Це можуть бути партнери, які такі як постачальники, які нам дають якісь унікальні умови на продукти, на алкоголь. І тут також керуючий має регулювати та відповідати за якісь домовленості, які є між ними. Я думаю, що можемо тут трошки зупинитися, та якщо у вас є питання, будь ласка, напишіть, і будемо рухатись далі. Чи допомагає досвід роботи офіціантом в організації коректної та ефективної роботи команди офіціантів? Чи потрібно провести день із прибиральницею, щоб зрозумітися, чи є процес в її роботі, який можна покращити? Звісно. Це в будь-якому разі позитивний досвід, тому що людина, яка бачила все, що знаходиться в, так як сказати, все, що робить лінійний персонал, тобто розуміє всі аспекти бізнесу, розуміє, як працює кухня, як розуміє, як працює кожен прилад, який є на кухні, розуміє, як працюють, чому ця страва віддається там 15 хвилин і так далі. На цих всіх дрібницях потім базується результат і якість роботи. І звісно, що коли ти маєш бекграунд офіціанта, маєш бекграунд людини, яка починала знизу, набагато легше менеджити це, тому що ти розумієш не тільки бізнес-потреби, а ще й розумієш людей, які там працюють, і це дуже допомагає. Чи потрібно провести день із прибиральниці? Напевно, керуючому – ні. Але іноді менеджери та адміністратори це роблять. Покращувати процеси можна тим чином, що ти бачиш там банальний приклад того, що прибиральниці отримують миюче, яким вони миють посуд. Вони можуть його розводити водою, тим самим збільшувати, насправді, не зменшувати, а збільшувати витрату цього миючого, тому що воно стає менш ефективним під час миття, воно розливається і воно не відмиває якісно той посуд, який приносять після того, як люди поїли. Тому тільки менеджер, тільки людина, яка знаходиться там безпосередньо, там розуміє, за що платить гроші ресторан, вона може вплинути на цей процес, і після чого пишуться інструкції, пишуться чек-лісти, і потім це все контролюється. Тут саме менеджер, саме головна людина в ресторані не буде цього робити, але відповідальні люди, такі старші офіціанти, адміністратори, вони будуть цим займатися, тому що чистота ресторану, чистота там бізнесу і місця в сфері послуг, вона ймовірно важлива, бо ви там знаходитеся фізично і отримуєте послуги. І так працює з будь-чим. Якщо ми візьмемо IT-компанію, я думаю, що розуміти процеси як розробник або той самий QA. Кажуть, що QA дуже класно стають менеджерами, тому що вони розуміють код, вони розуміють розробників. Також їх робота дуже пов'язана з тим, що може робити менеджер, і їм легко потім саме почати менеджити процеси і потім зростати далі, тому що він розуміє все, що внизу. Але звісно, що менеджер не завжди має мати якийсь технічний бекграунд, але в будь-якому разі для якогось серйозного розвитку в IT 100% це потрібно. Так, я бачу, що питань більше немає. Я думаю, буду рухатись далі. Я тут також намалював структуру ресторану, в якій я працював. Там також є HR-директор, є маркетинг-директор, обов'язково є фінансовий директор, є операційний директор, від якого вже йдуть керуючі директори ресторану, потім там є шеф-бартендер і так далі. Звісно, що вони також з високою рівнем відповідальності, але найбільший рівень відповідальності у саме керуючого, у директора ресторану. Так, я також хотів виділити один слайд на те, як IT-менеджмент впливає на фізичне управління в сфері послуг, тому що я також мав цей досвід, і, можливо, для когось це також буде цікаво. По-перше, автоматизація певних процесів. Раніше в ресторанах розраховувалося на ручних чеках, зараз у кожного ресторану є свій софт, який допомагає їм менеджити всі столики, замовлення і так далі. Цей софт також
постійно підтримується, оновлюється, прогресує, розвивається, і це дійсно допомагає пришвидшувати процес роботи. Збільшення прибутку. Це абсолютно 100%. Це пов'язано з тим, що якщо в тебе автоматизовані процеси, ти можеш збільшувати прибуток за рахунок того, що ти будеш швидше і точніше працювати, і будеш менше втрачати грошей на якихось похибках та помилках. Плюс всім відомо, що там купа агрегатів доставки, які можуть можуть працювати разом з ресторанами, можуть збільшувати прибуток, тому що ресторан обмежений тим, що люди можуть їсти там на обмеженому кількості столиків, але при цьому ще можна готувати людям, які їдять вдома. І раніше без такого софту, який організовує роботу кур'єра, організовує роботу кухні, людина, яка видає, збирає замовлення, перевозить їх в суперсумках, які зберігають тепло, це не було можливо без саме IT. Також підвищення рівня ефективності. Це пов'язано з тим, що, напевно, також скажу, що це пришвидшує роботу, плюс офіціанти можуть мати якийсь софт на телефонах, і вони можуть пробувати замовлення ще швидше. Плюс далі це діджиталізація всіх процесів, це той самий Монобанк, який розробив можливість розраховуватися за рахунок через функцію Shake to Pay, тобто ти можеш прийти в ресторан, сіти за стіл, якщо ти знаєш номер свого столика, а ресторани, які мають цю функцію, вони завжди маркують столи номером, ти можеш потрясти, і Монобанк в тебе висить меню з рестораном, де ти будеш свій столик, бачиш все свої замовлення, можеш розрахуватися і піти без офіціанта. Тобто ти розраховуєшся там через Shake to Pay, або так само це може працювати через QR-код, тобто два шляхи. Відсканував QR-код, знайшов свій стіл, заплатив, встав і пішов. Також можна залишити чайові, що також приємно для людей. Я впевнений, що офіціанти, які працюють зараз в таких ресторанах, вони почали отримувати більше грошей, тому що є, якщо дивитися на UX цього флоу, то там тобі пропонують залишити чайові. І з картки це завжди набагато легше. Використання програмного забезпечення для керування. Тут, якщо ти власник бізнесу, ти можеш встановити також ПО, який показує тобі напряму фінансові результати твого ресторану. Тобто система, софт, який встановлений на комп'ютер ресторану, може транслювати і збирати всю інформацію таким чином, що вона потім трансформується в статистику та показники фінансові, які може бачити власник. Власник може бути де завгодно, він може побачити, що його прибуток зростав 3 місяці підряд, а в тому місяці він отримав дуже великий мінус по якимось окремим аспектам. І для нього це вже тригер, що він має звернутися до директора, до керуючого ресторану, який має на це вплинути, подивитися, розібратися. І дуже часто там є багато підводних каменів, які пов'язані з продуктами, перезвітами. Тобто це не завжди є якісь зменшення кількості гостей, або там подорожчання продуктів, і через це там собівартість зростає, і там дуже багато нюансів. І менеджити ці процеси допомагає дуже сильно ПО, яке розробляють для ресторанів. Забезпечити точність виконання замовлень. Тут також є процеси, де офіціант може просто контролювати статус, на якому знаходиться страва, допомагаючи кухарю розуміти, коли йому треба почати готувати ту чи іншу подачу і так далі. Тому це також дуже допомагає. Може допомагати уникнути помилки замовлення, так, тому що тут, знову ж таки, є всі процеси, є всі прописані ще раз дані замовлення, які ти можеш перевірити. Якщо ти, наприклад, не відправив замовлення на кухню, воно буде підсвічуватися іншим кольором, і ти будеш знати, що це не почали готувати, якщо подивишся, тобто це дійсно допомагає. І кращий комфорт для бізнесу, це в будь-якому разі допомагає, ці всі аспекти, вони допомагають бізнесу бути більш цікавим для юзерів, для людей, які думають вже, мені піти, бо ресторани і, в принципі, бізнес дуже часто він не сильно відрізняється за якістю, і у людей дуже багато вибору, і вони вже оцінюють не за тим, де смачно, а де їм буде зручніше, і де буде цікавіше, і де буде прикольніший досвід. Так само, якщо ви візьмете там машини в одній ціновій категорії, то навряд ви будете обирати їх за грошима, тому що вони коштують однаково. Ми можемо взяти якусь там Mazda 6 або Volkswagen Passat, то вони приблизно однаково коштують, але ви вже будете обирати з якимись іншими штуками, які вам
подобається в цій машині. Це комфорт, там шкіряне сидіння, якийсь там клімат-контроль, логотип вам подобається, або дизайн цієї машини і так далі. Так само з ресторанами ви обираєте їх не за тим, що якісно поїсти, а де красивіший дизайн ресторану, де кращий сервіс, кращий юзер експірієнс використання того самого софту, який може допомагати бізнесу. Так, ну і на кінець я залишив плюси та мінуси професії IT-менеджера та менеджера в сфері послуг. Це знову ж таки мій висновок. Я думаю, що ви з ним погодитеся, але якщо ні, то я буду чекати в чаті ваші питання. По-перше, можливість роботи з сучасними технологіями, інноваційними проектами. IT, щоб працювати в IT, тобі треба бути на часі постійно, тобі треба постійно розуміти, де знаходяться технології, використовувати їх, той самий ChatGPT, який дуже допомагає менеджерам, я впевнений, він допомагає кожному зараз. Мінусом є високий рівень відповідальності за успіх проекту. Тобто, незалежності від того, як перформує твоя команда, менеджер все одно буде відповідальним, і він буде відповідати перед сейлс-менеджером, перед своїм менеджментом, чому ви не виконали срок, так само перед клієнтом, і тут багато негативу. І цей аспект також для цього треба мати достатню стресостійкість. Висока заробітна плата та можливість кар'єрного зросту. Звісно, що висока заробітна плата, вона це таке дуже широке поняття, тому що якщо ти будеш менеджером якогось ресторану, навряд ти будеш отримувати стільки з тим досвідом, який ти можеш мати в IT, де ти можеш працювати, і там рівень задач, з якими ти будеш працювати, також абсолютно різний. І IT тим подобається людям, тим, що тут є можливість зросту, є накопичення досвіду, яке дає тобі можливість працювати з більш цікавими проектами, брати більше відповідальність і так далі. Так працює і в офлайн бізнесі, але я думаю, ви можете погодитися, що це обмежена штука. Мінусом є необхідність постійного оновлення знань та навичок. Так, тут, якщо ви не готові постійно бути на часі, тут буде складно, тому що консерваторів ніде не люблять. Гнучкий графік роботи та можливість працювати віддалено. Знову ж таки, так, надмірна рутинність та монотонність роботи. Я можу погодитися з цим, можу не погодитися з цим, хтось може не погодитися з цим, так, але дійсно іноді написання документації, якийсь постійний процес надання фідбеку клієнту, обрамлення його в якийсь один стиль, він може трошки робити роботу твою нудною, рутинною, але все ж таки, якщо людям з цим окей, я думаю, що ця професія дуже класно підходить. Розвиток особистих та професійних навичок. За рахунок того, що проекти абсолютно різні, ти можеш стати knowledge-кіпером різних доменів, ти можеш працювати в NFT, ти можеш працювати в healthcare, фінансах і так далі, і це буде розвивати тебе як людину. Плюс за рахунок можливості кар'єрного зросту і відвідування різних курсів, професійні навички також дуже легко, як мені здається, маючи ментор, маючи менеджера з більшим досвідом, який є твоїм лідом, звертатися до нього за допомогою. Ну, якщо людина любить розвиватися, то це точно те, що треба. Стресова ситуація в разі невдачі або затримка в проєкті. Звісно, це найбільша біль кожного менеджера, це коли ми не встигаємо, а не встигаємо ми більше, напевно, ніж в 50% випадків, на жаль. Я думаю, що це пов'язано з тим, що люди звикли ідеалізувати свої можливості, і я думаю, що головна задача менеджера вміти менеджити і не тільки те, як проходить проект, а і розуміння клієнта та менеджменту, чому ці процеси займають рівно стільки часу, і вміти це враховувати завжди, щоб не тільки менеджер не потрапляв в ситуацію, коли в нього багато стресу, а і його команда. Його команда також може стресувати через те, що ми не встигаємо і треба дуже швидко робити, а тут вже втрачається якість. Можливість працювати з різними командами та проектами. Про те, що ми говорили, тут класно, що багато різних людей, ти можеш працювати з людьми з різним майндсетом, дизайнери, розробники, QA, HR, SEO, дуже багато різних людей, які, мені здається,
абсолютно відрізняються, і це дуже цікаво, якщо людина любить соціалізацію, якщо людина любить ем, бути в широкому колі абсолютно різних людей. IT — це дуже крута штука. І тут є високий рівень конкуренції серед фахівців. 100% треба бути якісним менеджером, щоб працювати особливо на часі, тому що ви знаєте, що багато компаній просто звільняє людей, і на вакансії може бути там по 300 людей, відгукуватися. І я думаю, що це стосується не тільки менеджерів, але в цілому IT. І далі я хочу виділити плюси і мінуси професії менеджера офлайн бізнесу, які я також для себе виділив, коли працював там. По-перше, плюс це різноманітність роботи та взаємодії з різними командами. Те саме, люди всі різні, і дуже багато напрямків в офлайн бізнесі, дуже часто, особливо якщо взяти ресторан, це кухня, яка може бути абсолютно різна. Людина може мати абсолютно різний досвід, вона може прийти з досвідом роботи за кордоном, і це завжди допомагає людям взаємодіяти з класними, крутими людьми, крутими командами, менеджити їх, і це 100% величезний плюс. Мінусом є високий рівень відповідальності за успіх бізнесу. Тут, не те, що мінус, давайте говорити за цю категорію, що не мінус, а аспект, який ти готовий прийняти для того, щоб бути людиною, яка працює на цій професії. Плюсом є наступним: високий рівень взаємодії з людьми та можливість розвитку міжособистих навичок. Скоріше за все, керуючий рестораном завжди проводитиме, і офлайн-бізнес завжди проводитиме інтерв'ю, завжди буде відповідати за розвиток всередині свого офлайн-бізнесу. Якщо він захоче масштабуватися, мати кращих фахівців, він буде думати про курси, про розвиток його команди десь на практиках в якихось інших крутих ресторанах, якщо є подібні зв'язки. І це також допомагає бути на часі з доменом, в якому ти працюєш. Велика кількість рутинної роботи. Тут також, тут те саме, що і у IT-менеджера. Багато документації, написання різних функціональних обов'язків, заповнення фінансових звітів, контроль грошей і так далі. Тут багато таблиць. Все це рутинна робота, яку треба любити. Плюсом є також можливість управління бізнесом від початку до кінця. Круто відкрити ресторан, знати, яким було місце, на якому цей ресторан знаходиться до того, як тут почали щось будувати, і до того моменту, поки він почне якісно віддавати сервіс, який ви планували. Це неймовірно прикольно. Це можна порівняти з проектним менеджментом, тому що проектний менеджер також починає з брифу, який надає клієнт, і бажань його, і потім розбирається в тому, які в нього вимоги, потім він з команди будує найкращий шлях розвитку проекту і пропонує різні методи, як цього досягти, і в будь-якому випадку це плюс і тієї іншої професії. Наступним мінусом є обмежена можливість працювати віддалено. На жаль, дійсно іноді складно поїхати кудись, взяти відпустку, тому що ти постійно працюєш, постійно на зв'язку, і треба бути готовим до цього. Але без якихось постійних відпусток, де ти вимикаєш телефон, щоб не бути тривожним постійно, буде складно. Плюсом є можливість працювати з різними аспектами бізнесу, дізнаватися про різні індустрії. В принципі, це і IT-менеджмент стосується, але в офлайн-бізнесі круто, що можна пощупати оцей справжній бізнес, де залучені люди, які приходять і пропонують тобі свої послуги, де ти можеш шукати, вибивати найкращі ціни матеріалу, який тобі там поставляють для того, щоб ти розроблював свої коробки зі своїм брендингом і так далі. І тут також це крутий плюс, що ти можеш впливати на це все, ти можеш будувати, ти можеш знаходити нових кращих постачальників і розвивати свій бізнес в абсолютно різному напрямку. Мінусом є це неможливість швидко реагувати на зміни в ринкових умовах. Головне, що я хочу виділити, це той самий ковід, та сама війна, коли ти нічого не можеш зробити, бо твій ресторан напряму залежить від того, що чи можуть люди знаходитися поряд на 1 метр, або чи там на цьому місці,
це місце не прилетить ракета. Тому швидко на це відреагувати дуже складно. Але я знаю на прикладі мого досвіду, ми завжди знаходили якийсь вихід, і не завжди він там по результатам фінансовим відповідає тому, що було до цих подій, але знову ж таки виживати, іноді доводиться виживати. І я не думаю, що IT-менеджмент він часто буває в таких ситуаціях, але також іноді бувають проекти, в яких дуже складно, і вони закриваються, зменшують кількість людей, які працюють на цих проектах і так далі. І останнім це буде задоволення від роботи з людьми та прийняття їх розвитку. Знову ж таки, тут більше все про людей. Це якщо ви любите бути ментором, розвивати людей, багато спілкуватися, проводити інтерв'ю, бути спікером, тому що вам доведеться проводити збори з людьми, іноді треба бути жорстким, бо ви не $100, щоб всім подобатись, і так далі. Мінусом є важливість розуміння різних аспектів бізнесу, що може вимагати додаткових навичок та знань. Скоріше за все, це було до питання, що якщо в тебе немає бекграунду, доведеться багато чого нового до себе дізнатися, і найчастіше, найкращим способом отримати класного керівника свого ресторану – це виростити його всередині, тому що він буде знати твою концепцію, твої цілі, твої цінності, як все працює, і це буде, напевно, найпозитивніший варіант. В IT-менеджменті все ж таки можна взяти людину з досвідом, яка адаптується, яка буде працювати, тому що все ж таки процеси в IT-менеджменті, вони набагато краще працюють, ніж в офлайн-бізнесі, в будь-якому разі, хто б там не працював, бо це таке життя. І IT-менеджмент дійсно допомагає організувати і менеджити роботу офлайн-бізнесу, що є плюсом. От, напевно, це все, що я хотів сказати. Я всім дякую за увагу. Я думаю, що ви можете поставити мені питання, якщо вони у вас є. Сподіваюсь, вам було дійсно цікаво послухати, що є в мене в моєму рюкзаку досвіду. Так. Да, що стало причиною зміни сфери роботи? По-перше, в мене був крутий досвід створення застосунку, сайту для доставки. Я подумав, що, чому я не можу... Я знав, що тоді вже була популярна сфера IT, і мені вже тоді здалося, що я міг би класно підійти на цю посаду. Друге, я не дуже люблю високу кількість, інтенсивність комунікації по роботі. Я був виснажений через комунікацію в суботу, в неділю, постійно вночі, ввечері. І звісно, що іноді є плюсом, що ти можеш в свій там робочий час піти там на англійську мову, випити кави з кимось, поспілкуватися, але все одно це дуже тебе розмиває по графіку, і твоїм життям стає те, що твій ресторан займає 80% життя і не залишається часу на все інше, тому в IT тут набагато краще. Плюс, напевно, внутрішньо я просто не бачив себе в ресторанах, я, напевно, вже тоді не думав, що хочу рухатися далі саме в тому, де я був. IT для мене більш цікавий, він більш широкий, в ньому є більше можливостей. Мені подобається бути де завгодно, і мені подобається те, як влаштовані тут процеси. Тому зараз я жодного разу поки не пошкодував. От. Можливо, ще якісь питання? Чи доводилось робити суворе обличчя, бути жорстким, щоб бути більш переконливим для працівників офлайн-бізнесу? Я не та людина, яка є суперсуворою. Напевно, якщо спитати людей, які зі мною працювали, то вони в основному дуже задоволені комунікацією зі мною. Мені не здається, що суворість допомагає досягати результатів. Я більше будував свою комунікацію на тому, що я давав багато зворотнього зв'язку. Він не завжди був позитивний, коли не переходив на суворе обличчя, якісь особистості. Я просто говорив по факту, що не так, що не відповідає там відповідальності, те, що людина не дороблює відповідно
до її відповідальності на роботі. Я говорив завжди, що я очікую від людини, і якщо це не змінювалося, то, скоріш за все, ми прощалися і знаходили нових людей, які готові. Звісно, що іноді, доводилося бути суровим, коли це дуже складне питання, тому що є якісь внутріки, через які доводиться бути суворим, бути серйозним, тому що менеджер має вміти бути не завжди супердобрим, не завжди бути суперлагідним в комунікації з командою, тому що є такі ситуації, коли доводиться використовувати менеджмент, який буде трошки агресивним, щоб отримати зараз результат. Але в моєму житті було такого дуже мало, я навіть не згадаю. Дякую людині, яка ставить питання, тому що поки більше нікого не було. Добре, я радий, що ви прийшли, і мені було цікаво готувати цю доповідь. Бажаю всім гарного, чудового робочого дня. Якщо у вас будуть якісь питання до мене, то, будь ласка, пишіть.